Перевірка підключення. Перевірочка підключення. Пам-пам-пам-па-пам-па-пам-па-пам-па-пам-па-пам-па-пам-па-пам. Як це добре, коли ти знаходишся в кафе і тобі додатково до кави. Ми замовили дві великі кави, типу лате, але в Іспанії так не прийнято. Нам дали ще додатково тапас. Особливо це практикується в дорогих закладах. Ти приходиш сюди, купуєш щось, тобі дають в подарунок багато тапасів. Смаколики різні, такі всякі штучки смачні. Але натурашку зараз на сушці, і відповідно я не можу цього їсти. І як думаєте, кому ці тапаси перепадають? Правильно, моїй дружині. Богдан, привіт, Петрович, Андрій, здоров, здоров всім качкам, всім тим, хто любить себе такими, як вони є, і розвивається, щоб удосконалюватися. Друзяки, привіт, сьогодні назбирав купу запитань, я не знаю. Чим більше відповідаю, тим більше запитань, відповідно, приходить. Та, я в Іспанії знаходжусь зараз. Дякувати Богу, так. Супер. Хто я такий? Частенько там. А ти хто? Давай знайомитись. От ті особливо нові підписники, які приходять. Я розкажу зараз коротко про себе. Привіт, тапаси мені не можна. От мені так само. Тому ми віддаємо кому? Найближчим людям, яких ми любимо. Ось, тапаси. Це така штука вкусненька. Зараза. Нічого, в мене в середу читміл. Богдана я так... Пригадую, в п'ятницю читміл, так що ми відірвемося, Богдане, з тобою. Супер! Так, я засновник клубу сексуальних тіл, зараз його перейменував і зафіксував назву «Клуб натуральної трансформації тіл». Ми змінюємо людей натурально. Тобто, будуємо їм форму, пропорції, все гарно і рельєфно. Не стосується це до дівчат. Дівчат – це інша специфіка. Дівчат ми просто оздоровлюємо більше і даємо їм так... Не нарощення м'язів, та, а просушку того, що вже є, оскільки кожна дівчина вона має під своїм жиром, або, можливо, не жиром, все рівно трішки м'язів. Але ми не просушуємо більше 18-19%, тому що це антиприродньо для жінок. Добре. Я запустив проект свій власний, де себе перевірив. Називається «Від дрища фітнес-моделі». Це було в 2016 році, який успішно завершив, просушивши, зробивши фотосесію. Для американського сайту мені це дуже сподобалось, я захопився цією ідеєю. Потім я зупинився, втративши прогрес. Ну, тобто, відчув, що десь буксую. Запустив проект «Натурашко». Приїхавши в Іспанію, вирішив набрати виключно на продуктах харчування, що мені теж успішно вдалося завдяки тому, що в команді саме клубу сексуальних тіл, а зараз це клуб натуральної трансформації тіл, є експерти, такі як дієтолог Вася, є додатково ще тренери, з якими я завжди можу проконсультуватися. І це дякувати Богу, що має таке оточення. Набрав 95 кілограм, зараз просушуюсь, хочу десь мати 84 кілограми просушеної маси і зробити фотосесію вже в Іспанії. От. Тому я зруйнував для себе шаблон, що без спортивного харчування не можна набрати м'язевих структур, м'язевих тканин і тим більше зробити потім просушку до гарних пропорцій. Вже скоро буде нова фотосесія, обов'язково поділюся. Дими фото і результатами. Тому якщо тобі хтось зараз там зліва чи справа починає втирати інформацію, що ти тільки от можеш на тому, чи на тому, чи на тому вирости, ти можеш йому повірити, але подумай, з якою вигодою він тобі це говорить. Можливо, в нього є якісь там додаткові комісійні, він тобі буде це говорити постійно, тому що йому падає трішки бабла з твого кошелька, знаєш, десь так. Зараз стереотип в мене в голові зруйнований, в Василя він просто там... Его в нього піднімається все вище і вище, що він доводить своїх клієнтів, бо я його клієнт, він, відповідно, мій клієнт, ми його один одному допомагаємо, до результату натурально. Це, знаєте, більше, ніж гордість, тому що натурально зробити щось зараз в нашому світі здається дуже важким та дуже таким нестандартним, тому що ти можеш піти собі зараз купити певні препарати і зробити тіло за 2 місяці. Але через півроку, перевіривши свій гормональний фон, перевіривши свої об'єми, все, як то кажуть, поздувається. Ну, це відносно, звісно, це все треба підтримувати, і на це треба також гроші. Тому краще раз вкластись гарно і зробити натурально, чим потім постійно докориговувати. Це мій погляд, суб'єктивна точка зору, не хочу нікому її навшивати. Так, що там писали люди? Зараз. Хочу нормально підкачатися. Молодець, поможеш? Поможу сказати, що ти це можеш зробити. Якщо ти хочеш якихось конкретних дій, тоді заходь в клуб. Без клубу я не зможу тобі...
допомогти. Просто можу дати рекомендацію, що ти можеш це зробити, тільки як ти це будеш робити, скільки часу, це вже залежить від тебе. Все, ось так. Коротко розповів про себе, думаю, що кому цікаво, ті будуть в подальшому дивитись, кому не цікаво натуральна трансформація, вони просто вийдуть, покинуть цей чат і арівідерчі. Друзяки, перші запитання, які нам прийшли, давайте зараз всі зачитаю, а потім ви подумаєте, чи вам буде цікаво відповідь хоча б на одне з них почути. Якщо буде цікаво, то залишайтесь і прослухайте до кінця, якщо ні, то подивитесь в повторі. Привіт, привіт всім, привіт, привіт, друзяки, привіт. Скільки разів їсти? Задає питання Катерина. Запитання, на яке неодноразово відповідав, але я так розумію, що на нього треба відповідати вічно, просто вічно відповідати на це запитання. І я думаю, що це буде навіть класно, тому що більшість людей, вони якось можуть десь там черпнути інформацію там, і постійно їх треба переводити в правильне русло. Я не хочу сказати, що є якісь правила, да? Просто є комфортне харчування, і воно може бути відповідно і правильним. З точки зору там дієтології і тренерської діяльності. Що входить в ціну клубу? Обов'язково поділюсь. Які добавки можна їсти? Без питань. Можна їсти пироги, борщ і пельмені. Я не знаю чому, але це запитання, особливо коли це українські клієнти, наші рідні, то в них просто це запитання в першу чергу виникає. В першу чергу це запитання висить просто в повітрі завжди. От навіть коли читміл в них, то як думаєш, що вони включають? От я, наприклад, на читмілі минулого тижня увімкнув борщ, якщо ти бачив мою сторіс. Це був борщ, це були солодощі, там було багато чого такого дуже смачного. Так само клієнти хочуть пироги, пельмені або борщ. Чому це так, не знаю, є потреба, є попит, буду відповідати. Так. Пити воду зранку з медом і чи це корисно? Який кальцій споживати краще для засвоєння? Використовуйтесь формулою Брока. І восьме, це мені от останнім часом пишуть, типу, люди, які десь вважають мене хіміком або іншої там національності, скажу так, та? Вони пишуть, ти блогер, а не тренер. Дай Бог, ну, я просто радий завжди таким коментарям. Просто хочу це питання сьогодні розкрити і розділити блогерство і розділити тренерство. Це трошки інші речі, я буду про це теж детально пояснювати, особливо для тих, для кого туго доходить, коли я пояснюю з першого разу у переписці, як в клуб вступити. Для того, щоб вступити в клуб, напиши, будь ласка, плюсик у повідомлення у Direct, ми розглянемо твою ситуацію на сьогодні. Якщо ми тобі зможемо допомогти за 5 місяців, ми тебе візьмемо в клуб. Якщо у тебе ситуація занадто важка, і ми не зможемо впоратись без лікарів, то буде потрібно здавати аналізи і подивимось, що з того вийде. Можливо, і не візьмемо. Тут просто постав плюсик, напиши свої характеристики, свої бажання. Потім задам декілька уточнюючих запитань. 9. Як ти підтримуєш форму? Вовчик. Підтримуєш. Це, напевно, новенький хлопчик. Що мотивує тебе йти в зал? Вовчик. Записуєте свій раціон? Запитання номер 12, номер 13, номер 12 тепер. Скільки часу мені потрібно, щоб скинути 25 кілограм? Йошти, матрешти. Так, і 13. На що звертати увагу? БЖУ чи калорійність? Супер. Питання класні, я думаю, що вони достойні для того, щоб їх розкрити. І сьогодні, щоб ти вже з тої трансляції виніс для себе максимально цінного, максимально корисного. Тому що деякі, ну, люди взагалі бувають різні, та? Тобто ділишся багато інформацією, там, наприклад, зовні, та даєш якусь цінну, практичну інформацію, яку ти прощупав на собі, на клієнтах, і ти знаєш, як воно все працює. А тут виходить, що люди потім кажуть тобі, ну, ти занадто багато ділишся інформацією, я думаю, що нічого нового я в клубі не отримаю. Без питань. Ти нічого не отримуєш, можливо, з точки зору інформації. А з точки зору підтримки 24/7 впродовж 5 місяців, ця підтримка, вона, повір, більше коштує, ніж будь-яка інформація. Якщо ти зараз оціниш, скільки ти інформації отримав за своє життя, і скільки просто спустив в туалет, ну, напевно, ти будеш здивований, що навіть оці курси, знаєш, я завжди дивуюся, як люди їх купують. У мене багато знайомих, вони постійно десь хочуть удосконалитись, беруть онлайн-курси без практичного супроводу, тобто без коучингу. І ці курси просто йдуть впусту. Вони отримують їх, вони їх мають, вони їх якби дивляться, бо шкода грошей заплатили, знаєш. Але вони не отримують результат, це саме головне.
Тому інформацію можна володіти завжди, і можна її використовувати в будь-якому положенні там гравітаційному, так? Але результат може не бути. Ось саме перевага клубу, тому що з тобою будуть експерти, з тобою люди, які вже змінили нову людину, більше 100 учасників клубу, і ми знаємо підхід. Якщо ми не можемо впоратися з ситуацією, ми тебе не можемо прийняти, тому що тут потрібно нам медичні дані твої. І тоді людина вже автоматично відсіюється. А так більшості людям допомагаємо, супроводжуємо, якщо людина себе не довела ще до крайніх меж. Супер, все, поїхали, друзяки. Скільки разів їсти у день? Хто знає з тих, хто дивиться, напишіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки разів потрібно харчуватися у день, щоб мати просто неперевершену форму? Кавуся, блін, як я її люблю. Я залежний, мені треба автомат свій вдома поставити, тому що в тиждень, ну, євро 15 на каву йде. Просто отак. Закупляємось, пішли десь погуляли, присіли, попили каву, це тільки каву, так? Зараз я ту мушку завалю. А, ти зараза мала. Напишіть, будь ласка, хто як думає, скільки разів потрібно харчуватись для того, щоб мати неперевершену форму, друзяки? Разів 5. Але, напевно, малими порціями. Супер, чудово, які ще ідеї? Нагадую запитання тим, хто приходить, тому що онлайн-трансляція саме дискомфортна, тому що багато людей заходять, виходять, бо не всі були готові до цього. Скільки разів потрібно харчуватися для того, щоб мати ідеальну форму? Значить, на рахунок 5 харчувань, 5 прийомів їжі, так? Дивіться, є зараз дві теорії, тобто дві теорії важкі, які не сприймаються ні одними дієтологами, ні іншими. Одні такі от стоять на стороні і кажуть, блін, потрібно ділити, потрібно дробове харчування, потрібно давати потрішки, але повний калораж ні в якому разі не заганяти. Тобто вони тримаються позиції, знову ж таки, 5 і більше прийомів їжі. Але ті дієтологи, які хочуть, можливо, десь підзаробити, вони бачать, що попит на більшу кількість харчування знижений, тому що люди працюють, люди не мають часу нормально харчуватися. Вони не можуть нормально їсти, так? І виходить так, що люди зацікавлені в менших прийомах їжі. І ці дієтологи, які зацікавлені в цьому, починають кричати. Дивись, я знаю, от як зробити так, щоб ти їв 2 рази в день, і ти був в нормальній формі, в самій найкращій формі в своєму житті. Ну і, звісно, люди такі, о, прикольно, в мене ж є попит, є потреба, і тут чувак мені може допомогти. В принципі, він не такий вже жирний, якби, ну, для дієтолога смахує, нормально, можна йти до нього. Все, йдуть. Таким чином вони отримують надійний елемент, тобто таку таблеточку, де вони от це харчування впихнуть в себе. Потім, коли вони приходять до того дієтолога, дієтолог такий виявляється, каже, а я там працюю з компанією, там, Грін Мурая. І я там даю порошки спеціальні пити, і ви будете харчуватись, і ні в якому разі не поправитесь. Людина така, блін, це ще простіше, чим я думала. Це взагалі класно для мене. І все. Вони підсідають, і оці зараз компанії, вони дуже продвинуті. От реально, ти приходиш, і все дуже просто. Їсиш там 2-3-4 рази максимум, маєш розбавити якусь кашку і запити. Ти, можливо, отримуєш якісь мікроелементи, можливо, отримуєш ще якісь додаткові функції, але твоєму організму потрібна як клітковина, потрібні як і білки, тобто амінокислотний склад, повноцінний, я говорю про повноцінний амінокислотний склад, вітаміни, мінерали, вуглеводи. Ну, вуглеводи в крайньому випадку вже можна зменшувати, щоб давати тобі більш довші вуглеводи, щоб вони довше працювали, як то кажуть, довгограюча гармошка. Потім наступне. Дуже важливо зрозуміти, що є жири, які якраз саме в тих от всяких їхніх кашках просто не можуть бути в повноцінному складі. Тобто купи риб'ячий жир в порошку, ніколи не купиш такого, бо він не може в такому фоні зберігатись. Тому це своєрідний обман. До чого я веду? Там був коментар, секундочку, вибачаюся, друже. По малих дозах, тоді, коли хочеться, до 17.00. Супер. А дивись, скажу так, у нас є основних перекуси 3. Тобто, так, ми десь підлаштовуємося під людей, наш клуб враховує кожного клієнта, і дехто може собі дозволити 4 перекуси, дехто 3. Ті, хто працюють, у них є 3 основних прийоми їжі, так? Щоб організм між 4 годинами не був голодний, є перекуси. Тобто, ми це розбили на перекуси. Перекуси, залежно від потреб клієнта, формуються дієтологом, і він вже розставляє детально, що куди.
Перекуси – це дуже важлива штука, і без неї просто важко зробити форму і зберегти здоров'я клієнта. Чому? Чому так, так? Організм, як тільки організм твій відчуває голод, потрапляє в замкнуте коло, тобто зменшується метаболізм, тобто зменшується, звісно, такі і процеси обміну в організмі, і спалення жиру в процесі ліполіз теж буде зменшуватись. Це виходить так, що людина, зменшуючи підхід до харчування, пропускаючи десь там одне харчування, друге, або перебуваючи з якими непотрібними продуктами, заганяє себе в пастку. По-перше, зменшується жироспалення, а по-друге, вона робить боляче своєму організму, тому що він постійно мусить підлаштовуватись. То вона день їсть нормально, то день вона їсть ненормально. Тому я завжди прошу на початку, коли приходять перші програми від дієтолога, коли проходять перші програми від мене, людині зробити місяць часу пунктуальності до всіх програм. Привіт, друзі! Всім привіт! Якщо вони цього не зроблять, на жаль, адаптуватись до цього буде дуже важко. Тобто, в першу чергу, якщо людина до того десь мала збій з харчуванням, а дієтолог це все опитує в анкеті, де відновлення організму? Ти скажеш, ну блін, ну що там відновлювати, я ж нормально харчувався, там булочку перекусив, там з'їв, значить, піцу, там ще якусь фігню з'їв. В тебе є лімфа, лімфатична система, є лімфатичні вузли. Кажуть, в людей є отьоки, знаєш, така штука, відтьоки, тобто вони, де гравітація тисне, відповідно, в ногах найбільше і формуються. Це не тому, що там в тебе є щось з організмом, там, можливо, це якась стадія хвороби. Ну, в першу чергу, якщо ти здорова людина, в тебе здорова кров, але в тебе є відтьоки, ти, ну, я не знаю, як це по-мінськи буде, отьок по-російськи. Ось. Це виходить, що лімфатична система, вона в тебе стає, ота лімфа, яка там ганяється, вона як вода ріденька. І відповідно, коли ти ганяєш по організму всякий шлак, бургери, булочки, мучне, дуже швидко, от там всі оці елементи, з яких зроблені цукерки, та от всі ці нітрати, воно все туди попадає, воно виводиться, типу, виводиться. Коли дуже багато того в організмі, виходить таке замкнуте коло, і лімфа стає густішою. Організм автоматично дає реакцію збільшити кількість лімфи. Відповідно, збільшується на літру. На там, ну, в середньому літри, да, може на пів, може на більше, залежно від організму. І виходить так, що людина має такі от проблеми, які дуже помітні для неї і дуже дискомфортні. Це не потрібно робити. Потрібно додатково зрозуміти, чому ці от моменти лімфатичні, як їх почистити, так, хоча б більш-менш зробити чистку, щоб адаптувати в організм, щоб дати їй організму такий от. Як то правильно сказати? Не бустер. Ну, давайте скажу бустер, та? Пробити це все, от, що застогене болото, та? Дати чистої води, джерела такого чистого, і запустити на автопілоті хороше харчування в організмі. От тоді йде очистка, виводиться та непотрібна лімфа, глікогенове депо починає вже формуватись, воно вже в подальшому набирає трішки на 1 грам. Вуглеводів, тобто глікогену, набирається 3 грами води. Виходить, тоді вже людина набирає не лімфою, набирає тим, що вона стає більш сильнішою, оскільки додавала тренування в свій раціон. Ось, скільки разів їсти, має бути повноцінне харчування без голоду. Жоден клієнт, який поправлявся, який худнув, він не був ні разу голодний у нас. Уявляєш собі? Ненормально звучить, типу, як це не голодний? Він ж має голодати просто, він жирдя, йому треба просто брати їх, от палити цей жир. Ні, не так. Якщо він буде так робити, він, по-перше, загальмує свій результат, по-друге, він не буде отримувати поживних речовин, але ти і я кожного дня ми з тобою оновлюємо свій організм. Якщо ми не будемо з тобою оновлювати організм, тоді що буде? На жаль, нас з тобою не буде. Друге запитання. Що входить в ціну клубу? Поширене запитання, коли люди приходять, я не знаю, чи варто мені, чи не варто. Ціну клубу натуральної трансформації тіл входить дієтолог, входить тренер, входить додатковий контроль і контроль штрафів. Тобто цей весь контроль, цей пакет контролю 24/7 входить на 5 місяців. Ціна клубу зараз 3 тисячі гривень, вже з вересня буде приблизно 4-4,5. Ось такі моменти. В ціну в клубу входить ще додаткові моменти, додаткові консультації, зі дзвони, скайп-сесії, або ж з дієтологом, або з тренером, який буде вас обслуговувати. Це все дуже індивідуально. Тому так, зараз зовні. Можна їсти пироги, борщ і пельмені. А, які добавки можна їсти? Ті добавки, які споживав я на періоді набору,
з дрища фітнес-моделі проєкті. Це був перший протеїн, звісно, сироватний. Є також дуже хороший протеїн, це казеїновий, є також яєчний і соєвий. Вони всі заслуговують уваги, правда, соєвий, на жаль, не має повного складу амінокислот, тому там і трішки мінус. А так, в більшості він приносить тільки поживні, корисні речовини до твого організму. Позвучить він так соєвий, знаєш, там, кубаса, соєва, ще щось. Соя сам по собі боб, та, це бобова, яка має дуже багато цінних продуктів для нас. Просто її, вона є дешевою, її додають в ковбаси, там ще куди не лінь, знаєш, наші українські виробники. Вони головне, щоб там зменшити ціну і продати більше партій. Тому що ми з тобою, як живемо в Україні, та коли немає там нормального доходу в нас, ми будемо споживати відповідно не ковбасу там за 300 гривень кілограм. Ми купимо за 120, а щоб вона була, відповідно цим людям треба подумати, як зробити ковбасу за 120 гривень, коли м'ясо кілограм коштує там 200 гривень нормально. Тому така хитрість їхня. Добавки, протеїн, вживав креатин, це не всім, плюс БЦА вживав і все. Додатково вітаміни, яких є брак, наприклад, вітамін С, я дуже люблю вітамін плюс риб'ячий жир і ляну олію. Це не всім можна, а, і рибоксин, магній, калій для серця. Це додаткові вітамінки, які купуються в аптеці. Але зважаючи, рибоксин не приймати всім, тих, кого, наприклад, ниркова недостатність, вони не можуть цього робити. Тому зараз рибоксин ти береш і викреслюєш свої голови. Тільки при консультації з твоїм лікарем, якщо він тобі дозволяє, ти можеш їх приймати. Мені мікрофон заважає попити каву. Секунду. Ой. Друзі, я забув запитати вас, як мене чути? Добре? Чи не дуже? Напишіть, будь ласка, плюсики, якщо добре мене чути. Романтика. Хто в нас тут є? Плюсик. Супер. Дякую. Можна їсти пироги, борщ, пельмені. Можна їсти ці продукти, тільки розуміти щоденний калораж, якщо ти слідкуєш за своєю формою, буде сильно піднятий за рахунок того, що ти їш мучне. Тобто самі пироги та, і пельмені, вони є мучні. Плюс начинкам. Тут багато людей не задумується, що начинка може впливати дуже сильно. Якщо це буде проста варена картопля, звісно, це буде класно. Якщо ти візьмеш пироги, дасть туди фарш дуже жирний, плюс потім додаєш зверху ще прожарку, бо ти любиш скоринку, і дальше сметани, це буде дуже калорійне блюдо, і воно тобі принесе якби небажаний жир, чи можливо на дупі, чи можливо на пресі, але він буде там засвоєний, тому адекватне споживання не кожного дня можливе. Ти скажеш, ну блін, студентські роки, багато людей, вони жили тільки на пельменях. Порахуй їхню активність. Подивись, наскільки вони були активні. В них були стреси кожного дня, в них були сесії, в них були екзамени, їм треба було це подумати, їм треба було подумати, як заплатити ж тому викладачу тих 500 гривень, щоб він не сказав директору, і не вичислили з того коледжу. Тобто мозгова активність тих людей, вона досить таки, ну, просто бомбова, та? І там дуже багато стратиться калорій. Плюс, можливо, вони десь ще ходили на якісь відпочинки, були більш активнішими, там менше хатніх справ, вони постійно десь лазили. Тобто калораж, який приходив з допомогою пельменів, та, от своєрідний, та, він був витрачений просто зразу. І цей калораж, який, наприклад, вони тратили, він був завжди десь вище трішки. Був такий своєрідний баланс. Тому немає нічого страшного, якщо ти будеш їсти разу, тиждень чи два рази. Просто розрахуй собі цей баланс додатково. Пити зранку воду з медом. Це корисно? Дивись, що таке мед, що таке ранок? Ранок – це ти коли стаєш, особливо коли ти приходиш і ти хочеш мати, наприклад, м'язевий корсет, що дівчата, що хлопці. У вас є зранку така штука, як гормон росту, який просто є піком. Тобто пік, він є вночі і зранку. В тому числі тестостерону хлопці, звісно, в більшій кількості. Що робити в такий момент? Можна дати йому білка і води, а можна дати води і вуглеводів.
випадку, коли ти даєш білка і води, тобто, можливо, навіть ті ж яйця, там, жирами, нічого страшного, ти не забуксуєш ці гормони, які будують тебе, які тебе оновлюють. А якщо ти додаш туди трішки просто вуглеводів, а мед це, хух, це як цукор, що таке вуглевод, тому що ти в роті можеш почути зразу, що він солодкий, правильно? Відповідно, виходить, що це глюкоза, яка потрапить тобі у кров. Підніметься інсулін, а інсулін – це гормон, який не може співіснувати з гормоном росту і тестостероном. Він автоматично їх буде блокувати вниз. Це замкнуте коло, і, можливо, це корисно з якоїсь іншої точки зору. З точки зору підтримки форми, там, чи здобуття якихось нових результатів у побудові своєї форми. Це буде тільки кепсько для тебе. Тому викинь цю ідею з голови. Мед – класна штука. Я такого ніколи б не робив на собі. Ти можеш пробувати тестувати. Якщо ти отримаєш на цьому результат, буду радий, що ти мені напишеш це у приват. Який кальцій споживати краще для засвоєння? Краще, звісно, пити молоко жирне, тому що в нежирному, якщо не помиляюсь, взагалі кальцій може не засвоюватись, чи його там немає просто. Ну, краще пити жирне молоко, не боятись жиру. Тому що люди не так бояться лактози, яка там присутня, тобто цукрів, як жиру, який приносить навпаки прикольні результати в організмі. Той самий холестерин дозволяє взагалі функціонувати твоїм гормонам, які просто необхідні для того, щоб оновлювати твій організм кожного дня. І це дуже класно. Тому краще, звісно, брати з продуктів. Якщо ти вже не стягуєш з продуктів, тебе реально кістки сипляться, міняєш, додаєш, комбінуєш, купуєш в аптеці. Просто будь готовий, що з продуктів засвоєння йде набагато краще. Використуйтесь формою Брока. Ну, якщо б я користувався формою Брока, зараз я би важив 75 кг. Ну, в принципі, це моя вага. В прямому рості. Це для нього, ну, по його формулі, це нормальна для мене вага. Відповідно, моя вага зараз 85 кг. Ось, процент жиру приблизно 11-12%. І для мене ця вага є досить таки зручною. Тобто, взагалі в мене ціль от зробити собі по формулі своїй 185, от в мене ліс так, і 85 кілограм. Просушена гарна фігурка в районі 9%. Але мені треба спочатку ще просушитись, тоді піти знову на набір. Тому що зараз чутливість до глюкози, до інсуліну, клітинок дуже низька. Оскільки був збій, набір, сушка, набір, сушка. Після того, як сушка остаканиться, ще десь місяць часу, можна буде попробувати ще набір делікатний, щоб не набирати більше жиру, а набрати трішки маси. Це важка пропорція, але я думаю, що Василь мені допоможе, і дякувати Богу, будемо розвиватись з цього напрямку. Супер. Так, що там у нас? Оп-оп, помагати. Класно. Супер. Тому на рахунок формули вона прикольна, якщо людина просто не хоче там мати якихось досягнень у м'язевих тканинах. Та якщо ти будеш підтримувати цю формулу і тримати себе в тонусі, нормально. Тобто при рості 1,65 ти маєш приблизно важити 60 кілограм 55. Ну, приблизно. Тоді ти будеш рахуватись по формулі адекватною людиною. Ось так. Треба бути дуже педантом і розуміти, які ти цілі хочеш досягнути. Якщо ти хочеш підкачатися і будеш по цій формулі себе гнобити, то ти просто будеш дивитись на цю формулу, будеш важити стільки, значить, ти скажеш, блін, я жирний, хоча в тебе буде гарна форма, просушене тіло, і скажеш, ні, мені треба збрити трішки ваги, м'яса, бо я хочу бути по формулі Брока. Ні, так не підходить. Ти або по ній дієш, та? Або тримаєшся вже своєї якоїсь комфортності, тому що в мене була 95,5 вага пікова при натуражку. Я скажу, мені було дискомфортно. Ну, тобто, я відчував, що ця вага для мене реально важка. Тобто, коли я підтягуюсь, я додаю ще 40 кг додаткової ваги. Підтягуюсь до 9 раз, деколи 7, ну, як коли піде, знаєш. От. І коли я почав, значить, набрав 95, я вже не міг причепити 40 кг, я причепляв 30-35 кг і підтягувався так, щоб, ну, комфортно себе почувати. Пересуватись теж було якось дискомфортно, відчув себе якимось товстяком. Ну, мені ця вага не подобалась. Тому та вага, яка комфортна мені, от 81-82 в просушеному стані, 9% жиру, це класно. Але хочу попробувати ще 85. Тому треба завжди вищупувати, будь педантом до себе. Тут мені пишуть, ти блогер, а не тренер. Прикольно, класно. Що таке блогінг, що таке тренер? Ти думаєш, мені кайф от постійно десь сидіти, щось розповідати, відповідати на ваші запитання.
Мені це подобається частково. Є, звісно, моменти, коли це не хочеться робити взагалі. Я ділюсь це, тому що це попадає потім в YouTube, це попадає потім ще кудись. Людина розуміє, що як ми працюємо, дає внутрішню інформацію з клубу, і блогінг приносить нам клієнтів. Клієнти в клуб, відповідно, клуб оживає. Більше клієнтів, більше, звісно, доходу як тренеру, як дієтологу, так і мені. Відповідно, це маркетинг. Ось. Блогінг – це додатковий стимул клієнта купити, прийти в клуб. Супер. Чому мені подобається тренерство? Тому що я буду чесний з тобою. Як? Мені подобається тренуватися самому. З самого дитинства, коли я тільки кинув курити, ще перед тим, як я палив, я дуже любив спорт. Мене це просто затягнуло. І ті тренування, ті травми, які були, це все якби воно потрошки, ці нові прогреси від дрища фітнес-моделі, це як ми трансформували одного нашого клієнта з 130 кілограм. Це все якось мені дуже імпонує. Мені подобається, що люди потім пишуть, блін, я став себе класно почувати в тому житті, я вже став більше подобатись собі, я став любити себе таким, як є. Я там і багато різних моментів. Тобто я оздоровився там, а ти знаєш, в мене от в тих інтимних справах взагалі все класно. Тобто я не лікар в тому, та? Просто нормальне харчування поновлює якісь певні ефекти, та? Тобто людина себе відчуває десь більш впевненішою. Відповідно, я знаю багато жирних людей, які впевнені в собі. Нічого тут страшного. Просто якщо людина має штучну впевненість або природню, коли вона реально дивиться, собі подобається, це зовсім різні речі. Чи є користь для пресу від крутіння обручами? Дивись, на рахунок пресу, зразу відповім, хлопчик задає питання. Прес в нашому клубі ніколи не качають, але більшість клієнтів його мають. Не скажу, що всі. Чому ми його не качаємо? Тому що він так присутній. Додати об'ємність пресу, коли його не видно, коли є жир, наприклад, на животі, ти якби зможеш, але не будеш бачити, де є слабкість, що взагалі треба прорельєфити, так скажу. Тому немає змісту взагалі займатися пресом, хіба що просто дати йому статичне навантаження, що я роблю після кожного тренування. Програму тренувань собі сам завжди складаю, і відчуття, які я отримую після кожного тренування, теж я аналізую сам і подальшому аналізуються на своїх клієнтах. Що відбувається? Прес в статичному просто підтримується, він не розпухає, там немає ніякої форми, тобто, коли ти даєш йому зрозуміти, що він тобі потрібен, так? Статично, я так завжди говорю клієнтам, так? Ти маєш зрозуміти, що прес, він тобі потрібен, і ти даш йому сигнал, що він тобі потрібен. Статично, потримавши, наприклад, ноги перед собою на турніку, хоча б секунд 50. Все, даєш йому зрозуміти, він потрібен, він не буде розбиратися в разі недостатку калорій. Все. Моменти прокачки пресу – це інша тема. Якщо ти будеш виступаючим атлетом, тобі треба прорельєфлений такий грубий. Оля! Грубий прес такий, там, щоб він так виділявся класно, тоді треба буде давати вагу і робити скручування з вагою, але це небезпечно для поясниці. Як ти це будеш робити, я не знаю. І це дуже так агресивно. Не варто це робити. Тому попробуй просто просушити свій прес, побачити його взагалі в дзеркалі, так класно попозувати з ним, подивитися, чи є бокова січка його. Все, бачиш? Ого, значить, підняти треба об'єм. Добре. Пишеш мені, я тобі дам декілька рекомендацій, як це зробити. Люс, ола, кеталь, кетоасис. Це наша подруга з Венесуели, вона приїхала. Дякую Богу за знайомство з такими людьми, які щирі, які просто так дарують радість у цьому світі теж. Класно. Дякую. З вашого дозволу поп'ю каву. Кайф просто. Кажу, я вам кавозалежний, просто кавозалежний. Сьогодні зроблю пост в Інстаграм. Придумав одне цікаве запитання, мені цікаво буде подискутувати з тими, хто прийме участь у пості. Вже фоточку підготував дизайнер, вже скоро-скоро буду закидувати. Думаю, що десь в 7 годині закинемо. Буду чекати ваших коментарів. Так, на рахунок, ти блогер, а не тренер. Я блогер тут, а тренер в клубі внутрішньо. Може дати пенділя, може дати штраф. А блогінг мені треба дати інформацію, максимально чітко поділитись тим, що я відчуваю з клієнтами. Точніше, то, що я взагалі
при роботі, от та там бувають різні, бувають холерики, сангвініки, бувають, які просто приходять і не знають, чого хочуть. Ти маєш дати їм нормальний пендель, ти маєш сказати, не будеш це робити, дивись, буде штраф. Штрафи не фінансові. Тобто вони будуть фінансові частково, а частково, наприклад, будуть не фінансові. І люди просто пробиваються, вони стають зовсім іншими, вони починають розуміти, що це не тільки для нас, вони розуміють, що це тільки і для них, і тільки все, що робиться, все робиться для них. Просто це атмосфера, я не можу її передати зараз зовні. Клуб – це є клуб, а зовні – це є зовні. Блогінг – це блогінг, який приводить нам клієнтів. Ось так. Фейсбук, Ютуб, Інстаграм, трансляції – все приводить клієнтів в наш клуб натуральної трансформації тіл. Nuestro entrenador favorito. Люз просто бачила, як за майже період 2 місяці, скоро буде 5 серпня, був просушений мій прес, і вона здивувалась, тому що 3% жиру спалити – це дуже багато. По її міркам вона працює в такій клініці, де випалюють жир, знаєш, вони беруть, прогрівають, він якось попадає в лімфу і виводиться з організму. Вона каже, що такий результат люди за 10 сеансів не отримують, а один сеанс 27 євро. Тобто 270 євро людина, яка є лінива, приходить і спалює свій жир, і не отримує такого результату, який отримав я. Ну, дякувати Богу, це вже просто по напрацюваннях йде. Да? Раніше я вже сушився, і мені тепер вже це легше, організм просто розуміє, що я від нього хочу. Не завжди це буває, деколи це буває дуже важко і психологічно, і морально. Де вже не витримуєш такий, блін, я зараз з'їм оцей бургер, який тут робить цей дядько з якоїсь там країни, не знаю з якої. Як ти підтримуєш форму? Підтримувати форму, я скажу, дуже непросто, але і не дуже важко. Якщо ти зробив форму натурально, в тебе підтримка зовсім інша. Якщо ти зробив форму ненатурально, підтримка в тебе не буде ідентичною. Щоб підтримувати форму, ти маєш давати хоча б на 1 грам свого тіла 1 грам білку в день, вуглеводів маєш давати нормально, і жирів, в тому числі холестерин, якого всі бояться. Та, ти зараз дивишся, кажеш, блін, той чувак якийсь ненормальний, він рекомендує холестерин. Але коли ти подивишся, як функціонує організм і яку роль відіграє холестерин у ньому, ти будеш здивований, скажеш, блін, що це муха вона пристала, зараз її завалю. Заді мене просто вигляд трави, оця штучка, вона як трава, і тут всі думають, що це реально травичка. Бачите, ви кажете, мухи тупі. Мухи не тупі. Ось так. Вони хочуть природи. Як ти підтримуєш форму, значить, я відповів, все просто, маєш підтримувати концентрацію. Що мотивує тебе йти в зал? Ну, інколи нічого не мотивує, інколи просто хочеться піти в зал. Коли реально я вже не хочу йти в зал, я розумію, що, ну, толку з того, що я піду туди. Який результат буде? Результату не буде ніякого. І я починаю тоді міняти стратегію, тобто 2-3 дні даю відпочинку. Особливо це буває після клопіткої праці, коли 3 дні підряд я мав тренування один перший день ніг, потім грудей, потім спини. І крепатура відчувається ще ніг, і тут груди, і тут спина, ще все болить, нервова система не відновилася. Я вже мовчу там про систему, яка гормональна ендокринна система, та там взагалі шок, просто стрес для організму. І, звісно, я в нормальному, адекватному сприйнятті просто беру паузу хоча б на 2-3 дні. Ну, можна йде коли на 4-5. Просто не йду в зал, просто відвалююсь на ліжку і сплю. Ось такі я лінтяй буваю. Але це не означає, що я тоді не працюю, чи там не вчу іспанську, чи іншими справами не займаюся. Просто зал не повинен в тебе забирати це. Тобто, ти повинен відчувати комфорт, коли йдеш в зал. Якщо ти відчуваєш дискомфорт, значить, чувак, довго не протримаєшся. Ти маєш якось просто збалансувати собі це. Мені допомагає перерва. Деколи я себе стримую, щоб не йти, бо розумію, що скоро буде пік. Просто вибухну і все. І не зможу більше. Тому дякую Богу, що дає можливість ходити, дає розум, як діяти. Деколи це важко. Добре, звісно, ті, от я собі зараз так думаю, та добре тим клієнтам, які в клубі, коли вони можуть там звернутися до мене, і ми якось збоку, це видно зразу, та збоку ти розумієш, як допомогти людині отак, легко. А інколи з собою, то цілою командою працюєш і не можеш прийняти нормального рішення, тому що ти працюєш на якихось пікових умовах, особливо коли
запустив проект на Турашку, поки ми з дієтологом то все накрутили на голові, це тиждень часу пройшов до старту. Це просто вибило мене, як то кажуть, з життя. Яка найдієтіша вправа на крила, що набрати їх? Звісно, це підтягування. Ух, підтягування – це право всіх вправ. Ну і плюс, відповідно, тяги. Роби під нахилом, коли ти будеш робити тягу. Ух, ти що? Сорян. Так, зараз ростик настроїть. Коли ти будеш робити вправу, нахиляйся просто і тяни до себе. І тоді буде все окей. Ось так. Сорян, друзіки. То я щось не розрахував. А відповідно, будеш пропрацьовувати, і воно так буде ще внизу заокруглюватись, і буде дуже гарно, ефективно виглядати. Записуйте свій раціон. Ні, не записую. Мені раціон записує дієтолог, я просто його, як то кажуть, супроводжую. Скільки часу мені потрібно, щоб скинути 25 кілограм? А ми ніколи не даємо вагу, яку людина має скинути. Тобто, я перше, от людина пише, та? Вони там дуже багато повідомлень. Я називаю таких людей холості, та? Вони просто пишуть там. А я хочу скинути вагу. Я кажу, супер. Яка вага, які ціль взагалі? Яку ціль хочете досягти? Знаєте, я би хотіла там просто... От, і нема конкретної відповіді. Що з такими людьми робити? Я кажу, скажіть характеристики на сьогодні. Тобто вага, ріст. Людина пише вагу, ріст. Далі ми розглядаємо, значить, ситуацію, якщо в неї є стадія ожиріння приблизно. Ми тільки спочатку приблизно... Ми говоримо, за 5 місяців ми зможемо вам допомогти, але такий приблизно. Вона каже, супер, я хотіла більше. Я кажу, можна більше? Можна взагалі спалити так, щоб бути сухі, як дрищ. Але я не ручаюсь тоді з дієтологом, з нашим клубом, яке у вас буде здоров'я. Тобто, якщо ви потім будете готові ходити по лікарях постійно, без питань. Фішка в тому, що більшість людей, які приходять в клуб, ми спочатку їм адаптовуємо харчування, а це тільки місяць-півтора. Ну, дехто буде сміятися, ха-ха, наше там харчування. Але після того, що людина їла купу лайна, от лімфатична система забита. Як вони кажуть, купа шлаків в організмі, так? І після того вона хоче от взяти і різко змінити свій раціон повністю. Ні, такого немає, адаптація походить потрішки. Тобто за 5 місяців реально спалити до і 20 кілограм. Реально, тобто, ну, у нас є приклад, Андрій, ми спалили йому 20 кілограм, він був вже більш-менш підготовлений, деколи ще футбол міг пограти, потім вже коли трішки скинув вагу, це все ми йому дозволяли. От він відчував себе взагалі іншою людиною, він проводить фотосесії, він каже, блін, я став дуже легко проводити фотосесії, раніше мені було це важко, він важив 130 кілограм. От, за 5 місяців це результат для мене, це чудовий результат для людини, наприклад, яка подивилась на супердієту кефірну, де пропарділа, наприклад, всю хату вже, та? Яка скинула там 10 кілограм за 7 днів, але жиру там, може, було пів кілограма від сили. І вона, типу, така каже, ну, за 5 місяців, то трохи довго. То от би трейці того скинути. Ну, звісно, таким людям далі йти шукати собі дієти і знаходитись на кефірній дієті або на гречаній. І, як то каже мій, ну, не мій, добре, просто дієтолог, каже, пропарділ всю хату вже, та, на своїх дієтах. Ось так. Ну, дай Бог, щоб тільки хату пропарділ, та, щоб ще здоров'я залишив собі нормальне. Тому ось так. Раціон ми не записуємо, а скільки часу мені потрібно, щоб скинути 25 кілограм? Можна і за 2 місяці скинути, залежно як ти будеш скидувати. Якщо в нашому клубі, тобі буде потрібно 5 місяців. Мінімум, думаю, навіть 6. Ось так. Але ситуацію потрібно дізнатись на сьогодні. Можливо, в тебе ще є якісь додаткові хвороби, алергії, і це трішки затягнеться. Просто ти будеш робити це природньо і безпечно, дякувати Богу. Так, Дмитро, привіт. Привіт, дружище. Всім привіт, хто тут прийшов і з ким не привітався. Останнє, фінальне запитання. На що звертати увагу? БЖУ чи калорії? Війна. БЖУ, калорії. БЖУ, калорії. БЖУ, калорії. Я думаю, що варто враховувати і те, і те. Просто незважаючи на БЖУ, ти будеш заправляти калоріями, ти будеш не отримувати повноцінний склад амінокислот, незамінних жирних кислот. Зважаєш тільки на калорії, наприклад, та? Ну, не будеш бачити цього. Зважаючи тільки на БЖУ, можеш ти поїсти, а перебирати трішки в калоражу. Що буде з того? Ну, як то кажуть, вся робота буде до сраки.
Тому баланс калорій БЖУ, воно дуже таки привабливо виглядає. Я раніше був неприхильником калорій взагалі. Потім став більш-менш адаптовуватись, тому що на продуктах пишуть білки, жири, углеводи, але поки ти це все розрахуєш, буде дуже важко. Ти дивишся на калорії, потім дивишся на склад продукту, потім дивишся, як безпечніше це донести до організму, і щоб забезпечити повноцінний склад всіх речовин, які потрібні твоєму організму. Тому що якщо твій організм не буде чогось мати, повір, він знайде. Він знайде. Білки крові використає, наприклад, якщо не буде мати енергії. Потім буде використовувати білки м'язових тканин, які мало використовуються, які не захищені. Не тільки твій біцепс, трицепс і квадрицепс. Там є ще інші м'язові тканини, про які, ну, це теж звучить трішки там. Ну, інтимно скажу так, так? Ось так. Тому маєш розуміти, що ти є людина, яка харчується, в тебе є певна потреба споживання. Якщо ти ті споживання будеш порушувати, ну, відповідно, ти не будеш отримувати, по-перше, бажаного результату своїм тілом, по-друге, ти не будеш отримувати внутрішнього задоволення від того, що ти взагалі щось робиш в тому плані. Ти будеш отримувати постійний голод, стрес, паніка, потім обжираловство, і твої клітинки адіпоцити, які створились до того, якщо ти був жирний, вони нікуди не дінуться. Вони в тебе будуть, вони вже на руки в тебе. Наприклад, людина дрищ, худа, вона має 35 мільйонів жирових клітин адіпоцитів. Якщо вона тільки ожиріє, ну, наприклад, там набере там 20 кілограм, 30, в неї вже буде 50 тисяч клітин адіпоцитів. Вони розмножуються. Коли вона тільки скине знов до дрища, відповідно, вона вже зможе дуже легко набрати жир, тому що організму не треба буде створювати нових адіпоцитів. Ось тобі замкнуте коло, коли ти, наприклад, бачиш людей, яка якби на супер пердячій дієті скинула там пару кілограм, а потім вона їх набрала і ще й з запасом вийшла. Таки дивишся на ту людину і думаєш, класно, молодець. Здравствуйте. Здравствуйте, друзі, здравствуйте. Ось так. Для тих, там я бачив, декілька людей вже написало в Дірект, для тих, кому цікавий вхід в клуб, до вересня місяця ціна поки що зберігається 3000 гривень. Для тих, хто буде входити в клуб і вступить на цей крок зараз, ну, продовжувати кінця місяця, там ще скільки днів, 2 дні залишилось, вони отримують плюс 1 місяць супроводу в подарунок, і само собою ми кожному учаснику даємо, ола, даємо цей, кожному учаснику гарантію повернення коштів. Якщо ти не отримаєш той результат, який ти хотів, мало фітнес-клубів взагалі не знаю таких, які би давали повернення коштів тобі, особливо фітнес-тренерів. І на цьому вони часто наживаються на людях, тому що ті приходять набрати масу, а ті їх просто ходять і гантельками ганяють, та без дієтології. Ну, це інколи безглуздо, але я поважаю роботу кожного, і ті люди, які туди ведуться, значить вони там мали бути і мали там бути. Ось так. Тому, і хто зацікавлений трансформацією свого тіла сьогодні, а не просто там бла-бла-бла, от, можете діяти. Ціна поки що досить таки доступна, на мій погляд. Для України, для Європи це доступна дуже ціна. За 5 місяців супроводу там чашка кави в день виходить. Зекономиш чашку кави в день, а вступиш і трансформуєшся. Не трансформуєшся, повернемо гроші. Супер. Я всім дякую за увагу, дякую, що ви взагалі розвиваєтесь, даєте таку активність, мені приємно. Я буду продовжувати пити свою каву і насолоджуватись красою іспанських вулиць. Дякую вам за те, що ви з нами. Будуть питання, пишіть обов'язково у Дірект, я в наступних трансляціях на них відповім. Всім па-па, дякую вам за увагу, друзяки!